На цих кадрах Тора – біблійна книга, що зберігається у фондах Волинського краєзнавчого музею. Її, а також інші релігійні і пам'ятні книги, архівні документи презентували на експозиції, розповів історик Богдан Зек. Захід приурочили до Міжнародного дня вшанування пам'яті жертв Голокосту, який вшановують 27 січня. Одна з останніх знахідок, що була передана в Волинський краєзнавчий музей – це Тора, так, вона дуже маленька, спеціально до неї йшло скло для її прочитання, вона представлена у нашій сьогоднішній виставці і, безумовно, це отакий цінний артефакт. Цінними також є і книги меморіальні, книги пам'яті, які були видані в Ізраїлі. Вони присвячені тим єврейським громадам, які проживали в нас тут на Волині. Хвилиною мовчання учасники заходу вшанували пам'ять захисників України. За словами виконавчого директора релігійної громади прогресивного іудаїзму на Волині Сергія Швардовського, під час Голокосту закотували 6 мільйонів євреїв. По перепису населення Волинської області у Луцьку було 101 єврей. В 45-му їх було не більше. Всі євреї зараз знаходяться на території цукрового заводу у ямах. Мешканці Луцька має на увазі, і навколишніх сіл. Близько 25658 людей були закатовані, вбиті під час Голокосту, під час окупації Луцька. Тому історія євреїв Луцька закінчується саме там. Нинішнє покоління, яке зараз проживає в Луцьку, євреї – це приїжджі євреї з Востоку. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.